Слышишь, как все, так что это есть. Все. Да. Ну, майже все. Учні Великолазівської школи зібрали понад сотню мішків пластику, який на базі навчального закладу зможуть переробляти. Спочатку кришки потрібно відсортувати за кольорами, а вже потім з них можна виготовити різні цікаві дрібнички. Пластик є багаторазовим, тому потрібно раціонально до цього підготувати посуд або якісь там дизайнерські, може, зробити з нього щось таке, аби прикрашало чи подвір'я, чи шкільні приміщення. Коли кришки відсортовані, відправляємо їх на подрібнення. А вже після цього починається творчий процес. У нагоді є три спеціальні прилади – термопрес, інжектор та екструдер. Саме на останній ставимо вже подрібнені кришки, чекаємо відповідної температури і починаємо виготовляти мильницю. Якщо ми намотаємо на форму тарілки, то буде тарілка-ваза. Якщо ми намотаємо на конус якийсь, то буде плафон для світильника. Якщо намотаємо на стержень ручки обережно, то буде ручка. Ну, трубочку для шейкерів ми робимо. Тут у бомбосховищі школи організували цілу лабораторію, щоб навчити людей сортувати сміття та не засмічувати природу. Ми всі знаємо, що зараз в океані, в Світовому океані вже сміттєва пляма розміром, уявіть собі, 22 території України. Це розмір цієї сміттєвої плями. Це величезно. Кожен рік попадає 10 мільйонів тонн пластику у море. Директорка школи розповідає, що готові приймати пластик з інших регіонів області, адже з нього можна не тільки прикраси чи посуд зробити. Вже розмірковують про виготовлення інших предметів побуту. Плануємо продовжити з вересня місяця активно займатися збором пластику, пропагувати в області цю роботу, вдосконалити прес і зробити такі дощечки, і зробити лавочки по нашому парку. Це раз. По-друге, ми маємо 9 цілу в ОТГ і маємо такі гарні території, де б могли ми оснастити лавочками, стульчиками, столиками. Окрім того, Баранинська ОТГ отримає 30 контейнерів для роздільного збору сміття. Один із контейнерів будемо націлювати цю громаду на те, що треба сортувати і розділяти, що пластик не весь одинаковий, і його можна розділяти, розуміючи, що потрібно там підприємцям різним, та можна його розділити, і це сміття, воно не буде лежати на берегах наших річок. Поки що це єдина лабораторія переробки пластику на Закарпатті, а вже восени таку планують відкрити в Ужгороді.